Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час, після випуску СТН, ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Михайло Терентьєв. Пане Михайло, рада вас вітати в нашій студії. Добрий день. Отже, шановні кияни, як я і проанонсувала, ми сьогодні будемо чекати ваших дзвінків з Печерського району. Будь ласка, жителі Печерську, 223-0971, саме за цим нашим незмінним традиційним номером телефону прямого ефіру, я запрошую кожного з вас вже долучатися до нашої прямоефірної дискусії. Округ номер 75 – це профільний округ пана Михайла, однак переконана, що будь-які питання, які стосуються Печерську, ми сьогодні готові почути і розглянути. Тож, будь ласка, обов'язково долучайтеся. І так само хочу наголосити, що пан Михайло Терентьєв є членом постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Тож ті теми, які стосуються цієї комісії, сьогодні також будемо обговорювати і запрошуємо вас долучатися так само і до цієї розмови. Також нагадаю, що впродовж цього ефіру на ваших екранах буде адреса депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Михайла Терентьєва. Тож прошу, будь ласка, з вашими зверненнями можете одразу долучатися і туди. Ну, звичайно, нагадаю, що спілкуватись там з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пане Михайло, розпочнемо нашу розмову з позитивного такого нюансу, який зараз відбувається на Печерському районі, а саме це прекрасний захід, фестиваль «Хризантем». Минулого тижня він розпочався. Розкажіть, як представник Печерського району, чим цього року ця подія буде дивувати киян? Прошу. Ну, кожного року ця подія і взагалі Співоче Поле – таке місце, яке притягує багато як киян, так і українців, так і гостей столиці. І тут треба подякувати «Київзеленбуду» за прекрасну виставку, яку організовує кожного року. І не тільки в цей час, а і, ви знаєте, навесні було багато виставок. Там є багато композицій, які потрібно побачити просто на власні очі. І вони, ну, я впевнений, це місце те, яке, знаєте, як, ну, притягує не тільки людей, а й допомагає відчути, ну, якісь нові відчуття, коли ти там знаходишся. Так, красу нашого міста. А скільки так за часом буде відбуватися ця подія? Здається, два тижні. Точно, ну, не пам'ятаю. Здається, два тижні. Точно. Ну, тобто, кілька тижнів є для того, щоб можна було прийти і подивитися. Так, дуже дякую. От ми сьогодні говорили, мої колеги, дуже багато про цю подію і в НІУ Мегаполісі. І я хочу заакцентувати увагу. Будь ласка, така прекрасна сонячна погода на вулиці. Обов'язково завітайте на фестиваль «Хризантем». Запрошуємо всіх киян. Прекрасна подія, яка знаходиться прямо в центрі міста на Співочому полі. Тож, долучайтеся обов'язково. Ну і, звичайно, ще раз наголошую, Печерський район, долучайтеся обов'язково до нашої розмови. 223-0971. Всіх печерян ми чекаємо сьогодні, щоб ви долучилися, поставили нам ваші запитання. Пане Михайло, ну, почали ми вже говорити про Співоче Поле, і це був якраз той об'єкт разом з іншими багатьма, який отримав модернізацію освітлення цього року. Розкажіть, серед запланованих подібних проєктів, які вже реалізовані, і які які ще чекають на реалізацію? Прошу. Якщо взяти Печерський район, то реалізовано, ви мали побачити, і ті, хто мешкає на Печерську, це бульвар Дружби народів, це бульвар Лесі Українки, це, знову ж таки, згадане вже Співоче Поле. Угу. В основному це об'єкти, які зараз знаходяться в капітальному ремонті або в реконструкції. Ми кожного року, це завдання від Київського міського голови Віталія Кличка, з тим, щоб кожного року не менше 300 кілометрів доріг було капітально відремонтовано в місті Києві. Таким чином, ми за 5-6 років плануємо повністю оновити все дорожнє покриття. Але не тільки дорожнє покриття потрібно міняти. Нам потрібно змінювати систему освітлення, тому що в якраз системі освітлення криється такий, ну, величезна проблема – це ДТП на дорогах як столиці, так і взагалі в Україні. І ви знаєте, що за даними, які, ну, Держкомстат подає і з приводу ДТП, і загибелі людей, це один з найбільших, ну, у нас гине на дорогах, на жаль, більше людей,
ніж майже як самогубство. Тобто серед в Україні. причин якраз визначають те, що погане освітлення, ну тобто це відбувається в нічний час, правильно? Це перше. І друге, через те, що, наприклад, наші, ми звертаємо увагу на не тільки освітлення на дорогах, а й на переходах, на там, де користуються саме мешканці, які пішки йдуть. І другий складова – це вартість. Це складова надзвичайно важлива, як член бюджетної комісії. Я дуже добре це розумію, скільки грошей ми витрачаємо на зовнішнє освітлення, а якраз модернізація системи дає нам можливість економити. Ми поговоримо ще про ціни обов'язково після запитання. Давайте послухаємо його. Добрий день, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Добрий день. Я хотів би поставити такі два питання. Чому мусимо наші чиновники, в тому числі і депутати, і нас, наприклад, міністр, притворилися в брехунців? Це перше питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, в якому році і в кінці якого тижня з'явиться гаряче водопостачання? Обіцяють, до кінця тижня буде, тиждень приходить, нема. Новий тиждень наступає, проходить, знову нема. І до пані Альони питання. Ви казали, що ви цим рихотцям вірите, ваша віра як? Підтвердила чи ні? Бо на Бущагірці води як не було, так і немає гарячої. Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо вам за ваш дзвінок. Я ще раз нагадаю, ми також чекаємо дзвінків з Печерського району. Будь ласка, долучайтеся. 223-09-71. Ну, а яким чином ще можна вірити чи не вірити? Тому що рано чи пізно з'явиться гаряча вода, правильно? Ми ж на це сподіваємося. І транслюючи ваше запитання депутатам Київської міської ради, всі прекрасно чують, яким чином лунають ці відповіді. Тому нічого не залишається, окрім цього. Прошу, пане Михайло, ваш коментар. Коментар з двох частин буде складатись. Перше, вірити чи не вірити. Ви знаєте, я вже неодноразово розповідав вам на ефірах у вас, і взагалі в мене побудована робота таким чином, що повністю всі доручення, які має виконувати депутат, вони сформовані і підписані мною особисто під підпис від кожного виборця, який голосував за мене на виборах. Я назбирав за період кампанії 2015 року 1100 таких доручень. Вже майже 800 з них реалізовано. І ще 2 роки в мене є на реалізацію всіх доручень, які поступали до мене тоді в 2015 році і зараз на протязі діяльності під час цих років. Тому тут таке, знаєте, риторичне питання. І ви смішали, глядач нас смішав всіх, і прем'єр-міністра, і депутата, і чиновників. Друге питання з приводу, друга частина, з приводу гарячої водопостачання. Ви всі добре знаєте, який процес був запущений міською владою за нашою каденцією, повернення активів, які належали і були віддані в «Київенерго». Ви знаєте, не буду повторюватись, кому воно належить. І взагалі жодних коштів від нас, від кожного киянина, який сплачував за тарифи, не було вкладено в мережі. Якби так далі продовжувалось, і ми не припинили цей договір з «Київенерго», не забрали би як мережі, так і весь комплекс назад в комунальну власність, яка належить всім, кожному з нас, кожному містянину, то ще б трохи такої ситуації, і ми взагалі б мали б ситуацію як з мережами, так і чи можливо взагалі б запустити було цей комплекс. Зараз ми із бюджету міста, із програми, яка сформована, передбачаємо кошти на модернізацію мереж, тому що через них витрачається величезна кількість грошей на те, що ми підігріваємо фактично повітря. А питання з «Київенерго» і цим переходом, воно болюче для нас, і питання з «Нафтогазом», воно не лежить в площині міської влади. Тут глядач змішав і депутатів міської ради, і «Нафтогаз». «Нафтогаз», на жаль, ми не можемо прямо повплинути, але ми, вся міська влада, всі рішучі дії робить на те, щоб все ж таки нам дали газопостачання,
нам дали можливість забезпечити ТЕЦ 5-6 повноцінно газопостачанням і дати гарячу воду в кожну квартиру кожного киянина. Тут питання було трішки в іншому, суть самого питання. Чому таким чином складається, чому таким чином хочеться постійно змішати це все разом? І чому глядачі ставлять саме такі питання? Тому що впродовж вересня, коли до нас приходили депутати Київської міської ради з різних фракцій, всі приблизно більш-менш говорили про те, що якщо буде проголосоване рішення визнання боргів споживачів, так, ми знаємо, що було прийнято рішення з приводу визнання боргів, близько 2 мільярдів було визнано цих боргів, і, звичайно, тепер споживачі матимуть сплатити ці борги, навіть якщо вони були нараховані не зовсім справедливо, тому що ми знаємо, що Київенерго в березні-квітні не завжди справедливо присилало платіжки, надсилало. І, зважаючи на те, що було прийнято рішення, все ж таки визнати цей борг для того, щоб була вимкнена гаряча вода до кінця вересня, у людей було сподівання, що все ж таки це відбудеться. Ось чому подібні питання тепер лунають. Тому що нібито пішли на ризик, визнали ці борги споживачів та юридичних осіб, а тепер незрозуміло, до чого ж це все ж таки приведе і чи призведе до чогось. Чи призведе до того результату, на який очікували, коли Київрада приймала подібне рішення. Наскільки мені відомо, ну не знаю з приводу строків, але наскільки мені відомо, то гаряча вода вже надходить до квартир киян. Просто неможливо весь енергетичний комплекс побудований таким чином, що підключити всі лікарні або всі квартири, житлові будинки одночасно в місті Києві неможливо. Угу. Ну на це потрібно, навіть якщо ви поглянете на запуск системи опалення, вона триває від одного тижня до, буває навіть там 20 днів з усіма поривами і так далі. Тому що ну, місто – величезний мегаполіс. І тут система побудована таким чином, що одразу її запустити на всі квартири неможливо. І тому до деяких киян вже дійшла ну, гаряча вода, деяких дійде, але це рішення було надзвичайно болючим для нас. І тут ми маємо всі разом згуртуватися і розуміти, що якщо ми подолаємо зараз цей період, то в майбутньому у нас не буде проблеми і не буде ніхто нам диктувати ті умови, на яких ми маємо платити за гарячу воду або за опалення. Ви ж знаєте, що до цього часу міська влада взагалі жодним чином не могла вплинути на тарифоутворення. Угу. Так, ну чекаємо. Чекаємо всі разом. Тим паче, дійсно, я й минулого тижня говорила про те, що в більшій частині Соломіцького району вже з'явилася гаряча вода. Тому, звичайно, чекаємо. У нас є ще запитання. Слухаємо. Добрий день. Добрый день, Катерина, город Киев, Комсомольский массив, который как раз остался без горячей воды, потому что ТЭЦ-6. Ну, у меня не в том вопрос, по горячей воде я потом скажу. У меня вопрос насчет бюджета. А что положено тем округам от финансирования, которые остались без депутата? Идите отсюда попрошайки, тут своим не хватает. Вот что делать тем округам. А насчет горячей воды? Вы не волнуйтесь, в Киеврадии в санузле есть горячая вода, а на моей ТЭЦ-6 горячей воды нет. Комсомольский, Радужный, Лесной, Оболонь, Минский, Массив, а у вас горячая вода есть в Киеврадии, я уже была, знаю. Так, дуже дякуємо. От цікаво ще було почути, з якого приводу ви були в Київській міській раді. Я сподіваюся, що якраз з тих питань, які ви нам зараз поставили. Вдячна дуже. Ми далі продовжуємо чекати дзвінків з Печерського району. Будь ласка, 223-0881, печеряни, обов'язково долучайтеся. Прошу. Ну, по-перше, з приводу немає депутата міської ради, то це питання до тих людей, які мешкають в окрузі, і, мабуть, до 60% киян, які не ходять на вибори. 60% киян у нас взагалі не ходять на вибори, вважає, що не потрібно йти в день голосування і голосувати, обирати депутата міської ради. І тут виникає питання, якщо більшість людей не ходить взагалі із цього округу безпосередньо, то як можна потім адресувати будь-які питання до кого? Ну, хто має виконувати доручення виборців? Mm-hmm. Хто має працювати з зверненнями? Хто має працювати в громадській приймальні і так далі, і так далі? Mm-hmm.
Це перша частина, якщо підходити до цього, так, відверто. До речі, ще на це питання жодного разу ніхто таким чином не відповідав, що дійсно це ж таким чином виходить розрізнення серед депутатів, ось цей різнобій якраз через виборчу систему, тому що більшість людей з цього округу не проголосувало. Саме так. Так. Якби більшість людей не займалась тим, щоб звинувачити когось в тому, що в них є така проблема, там, в будинку, на території, в мікрорайоні, а просто би об'єднались і обрали би, послухали би всіх кандидатів, обрали би одного кандидата, якщо б не знайшли би жодного кандидата, запропонували свою кандидатуру, написали би, підписались б там 10 або 15 тисяч людей, що ми хочемо бачити своїм представником таку-то людину. Угу. Будь-яка партія взяла би цю людину, повірте, аж бігом. І тут питання в тому, що у нас, на жаль, лише 40% на останніх виборах на місцевих ходило людей голосувати. Угу. Уявіть собі, в 91-му або в 90-х роках у нас люди йшли голосувати там до 95%. Так. Кожен розумів, що потрібно йти на вибори і віддати свій голос, тому що від цього буде залежати, як ми будемо жити, наприклад, наступні 5 років, як ми будемо працювати, з ким нам контактувати і так далі. З приводу гарячої води я вже не буду повторюватись, тому що гаряча вода поступає в квартири. Просто вона така система, що має дійти до кожного будинку. Угу. Так, дуже дякую. Ще раз хочу нагадати, прошу, 223-0881. Ми сьогодні чекаємо дзвінків з Печерського району. Обов'язково долучайтеся. Дійсно, переконана, що ще сьогодні, скоріш за все, ми почуємо дзвінки з приводу і гарячої води, і інші подібні питання. Звичайно, так само долучайтеся. Ми будемо готові почути вашу будь-яку точку зору. Але найбільший акцент я хочу зробити саме на окрузі. Округ номер 75. Ми чекаємо дзвінків. Обов'язково долучайтеся. Зараз ми йдемо на невеличку рекламу. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради пан Михайло Тюрєнтєв. І ми чекаємо дзвінків з Печерського району нашої столиці. Будь ласка, печеряни, долучайтеся. 223-0881. Саме за цим номером телефону ми чекаємо на дзвінки кожного з вас. Сьогодні детально говоримо саме про життя у Печерському районі. Отже, пане Михайло, зовсім нещодавно ви зверталися до директора департаменту охорони здоров'я пані Гінзбург з проханням не скорочувати станцію невідкладної швидкої допомоги, яка знаходиться на вулиці Підвисоцького. Розкажіть, чим було спричинене, по-перше, це звернення і чи є вже якась реакція від департаменту? Прошу. У нас постійний нормальний діалог з департаментом охорони здоров'я. І тут найважливіше те, що і з пані Гінзбург Валентиною Григорівною в таких ситуаціях знаходиться завжди конструктивне рішення. Чому виникають такі питання? Тому що найболючіша тема як в містян, у киян, саме надання послуг з охорони здоров'я. Угу. І тому ви знаєте, яка реформа охорони здоров'я була запущена, але дуже багато нарікань на її реалізацію, і тому доводиться багато спілкуватись, багато відпрацьовувати тих моментів, які мають впливати на безпосереднє здоров'я киян. Угу, угу. І яким чином зараз відбувається реакція з приводу ось цього звернення? Тому що я так розумію, що скорочення станції невідкладної швидкої допомоги – це якраз частина ось цієї великої реформи, і це, в принципі, невідмінна справа вже. Її не зараз можна... ще на стадії відпрацювання в робочих групах, відпрацювання з департаментом. Як тільки буде знайдено правильний вихід, я переконаний, він має бути в умовах, яких зараз існує охорона здоров'я в місті Києві, він буде і донесений до всіх печерян. Які а чому її скорочують? Немає користування, немає попиту, чи що відбувається? От якраз зараз це питання відпрацьовується, тому що за системою новою, ви знаєте, там багато принципів, які і підписання декларацій з сімейними лікарями, і багато нюансів з приводу невідкладної швидкої допомоги. Ми намагаємось зробити таким чином, щоб
ну, мінімізувати якісь незручності для киян. Угу. Як тільки буде знайдено вихід і рішення, я одразу повідомлю. А давно було це звернення? Скільки часу вже пройшло? Це чи зовсім нещодавно? Ну, майже 2 тижні вже. Угу. А коли звертається до вас з подібними проханнями або іншими взагалі нюансами, які зараз пов'язані з реформою? Тому що розумію, що до вас, як до депутата, який постійно спілкується з жителями округу, скоріш за все, дуже часто звертається. Яким чином, який шлях є найкоротшим і найефективнішим для того, щоб їх вирішувати? Ну, найкоротший, найефективніший – це взяти самому і зробити. Це звернення, взяти до кожного чиновника, організувати зустріч, піти, добитись. Оце найефективніше. Mm-hmm. Але, ви ж розумієте, на всі питання абсолютно не можна взяти там і кожного чиновника або кожного відповідального за цей напрямок. Ну, це просто не вистачить часу. Тому що депутатська робота – як депутата міської ради, вона на громадських засадах. У мене є основне місце роботи директора комунального підприємства. Тому більшість частину, ну, свого часу, звичайно, я витрачаю і там маю витрачати, і ввечері зустрічатися з людьми, от як у мене було на минулому тижні, там 2 зустрічі о 6-й годині вечора та о 8-й годині вечора. Угу. Ну, іншого часу просто немає. Ну, і всім мешканцям так зручніше, тому що вони теж на роботі і приходять з роботи ввечері. Так, я маю на увазі, що от якщо виявляється якесь питання подібне, і є розуміння, що його потрібно вирішувати в індивідуальному порядку, можливо, щоб не йти до депутата, от кому, до кого йти, щоб ефективно... Для цього є у кожного депутата і має бути приймальне депутатське. Безпосередньо на окрузі в мене розташовано на Мечникова 8, телефон на екранах мешканців всі можуть бачити, 451-52-64. До мене за рік поступає в приймальню близько 10 тисяч дзвінків. Більше 500 людей приймають юристи, які в мене в громадській приймальні працюють. І сьогодні, до речі, День юриста, тому я вітаю всіх юристів з цим професійним святом. Вони приймають кожного року більше 500 людей. Це не прийом депутатський, це окремо від депутатського прийому. Вони приймають мешканців, які з індивідуальними питаннями, колективними зверненнями, готують вже документи для того, щоб під час, наприклад, депутатського прийому, ми вже могли вже оперативно дати відповідь людині. Або одразу, не чекаючи депутатського прийому, вирішити це питання направленням звернення або направленням після звернення, наприклад, на сесію депутатського запиту організація. Це... Тобто так чи інакше, грубо кажучи, без приймальні депутата все одно таке питання вирішити неможливо. Тобто все одно потрібно звертатися, щоб ефективно було воно виконано. Звісно, мешканці можуть і самі звертатись до будь-якого чиновника, будь-якого представника влади. Але, як показує, на жаль, практика, без депутата, ну, на жаль, Складніше. Угу. І, на жаль, в нас не всі посадовці, які працюють на тих чи інших посадах, чітко розуміють, для чого вони там працюють. Так, функціонал і обов'язки. Абсолютно. І в багатьох випадках доводиться, ну, просто на пальцях пояснювати людям, що як депутат, так і представник, який сидить на тому чи іншому місці, він інструмент для вирішення того чи іншого питання захисту інтересів громадян, а не для того, щоб займати якусь посаду і сидіти, приймати людей, такий я важливий, і без мене тут нічого, ну, навіщо ви мене потребували? Так, ну, пане Михайло, дуже дякую. Будемо чекати відповіді на це питання, тому що насправді, якщо говорити з приводу реформи, то насправді дійсно потрібно відміняти за реформою, за законом швидку допомогу. Але якщо вийде так, що можна буде це питання вирішити саме на користь киян, це буде дуже хороший і дуже гарний прецедент. Давайте слухати запитання. Добрий день. Доброго дня. Так, добрий день. Ми вас раді чути. Я хотіла би задати вопрос депутату. Так, так. Мені можна говорити? Так, да, це ви. Кажіть, будь ласка. У мене вопрос такий. Це по вулиці Лісково. Куди обратитися? Квартиру постійно затопляють. И найти хозяина я не могу, потому что
ЖЕК не дает фамилия жильцов. Информацию, так. В общем, я узнала, кто там прописан. Кто-то платит за квартиру. Челюскин, который Александр и жена, или кто там Челюскина. Когда я узнала, где этот Челюскин, он живет вообще в Нестеревской проулок, и тут он никогда не жил и не живет. Эта квартира уже много лет сдается под... Так, для квартиры. Ми почули ваше питання, да? Ми почули ваше питання. Проблема зрозуміла, у вас дуже така індивідуальна справа, тому ви, будь ласка, зараз залишіть номер телефону редактора обов'язково, а ми зараз в ефірі прокоментуємо, яким чином зазвичай вирішуються подібні питання. Прошу, пане Михайло. Ну, по-перше, зверніться до моєї громадської приймальні. Я ніколи не відмовляв жодному мешканцю міста Києва, який звертається до мене, тому що я депутат Київської міської ради. І, да, звичайно, нас обирають мешканці від одного округу. Але ніколи моя приймальня не відверталась від жодної людини, яка дзвонила або просила про допомогу. Тому в даній ситуації так само, ну, ми готові підставити плече і надати допомогу, яку потрібно буде вам безпосередньо. Угу. З приводу таких ситуацій, вони вирішуються найчастіше за участю як представників правоохоронних органів, так і представників керуючої компанії. Тому що просто так зайти в квартиру без представника правоохоронних органів неможливо, угу, в принципі. Тому виникають такі ситуації, складаються протоколи і складаються, ну, якщо неможливо потрапити в квартиру, по-перше, це перекривається водопостачання всього стояка, і тоді, ну, взламується квартира, якщо неможливо знайти власника. Власника. А були, да, такі прецеденти, дійсно, таким чином і відбувається? Були, і просто перекривалися в самій квартирі, mm-hmm, водопостачання, якщо була, ну, можливість на це, або... ну, таким чином, щоб не, ну, всі мешканці могли бути забезпечені водою, а лише ця квартира була відключена від водопостачання. Угу, угу. Так, почули. Дуже дякуємо. Дякуємо за такий коментар. Я сподіваюся, що зрозуміли, яким чином алгоритм відбувається вирішення цієї проблеми. Але я так само дуже сподіваюся, що ви залишили номер телефону, і ми зможемо з вами сконтактуватися, щоб детальніше допомогти саме по вашій конкретній ситуації. Я ж нагадаю, що ми чекаємо дзвінків з Печерського району. Будь ласка, печеряни, 223-0971. Будь-які питання, які стосуються повсякденного життя саме у Печерському районі, ми сьогодні готові від вас почути та розглянути і прокоментувати. Тож, будь ласка, долучайтеся. Номер телефону, ще раз нагадаю, 223-0971. Пане Михайло, я хотіла ще повернутися до освітлення. Ми так і не завершили розмову з приводу фінансів, з приводу грошей. Зазвичай, коли ми говоримо про те, що замінюється освітлення на LED-освітлення, у киян дуже часто виникає думка про те, що це виходить дорожче, що це, на це потрібно виділити більше грошей з бюджету, ніж просто замінити на звичайне стандартне освітлення, як ми звикли. Розкажіть, як це насправді відбувається? Стандартне освітлення приблизно в 20 разів енергоємніше, ніж освітлення, яке зараз встановлюється на дорогах. 20 разів? В 20 разів, майже в 20 разів. Така система освітлення ви можете побачити і в будинках, і в під'їздах замінюється зараз на діодні освітлювачі для того, щоб скоротити енерговитрати на цю складову. Угу, угу. Тому, звісно, щоб придбати, встановити, потрібно витратити зараз кошти. Але якщо подивитись на перспективу і на період в часі, то ми просто-напросто цією от роботою зараз економимо кошти в майбутньому. Угу, угу. А скільки ще потрібно цього року встановити з тих планів, які вже закладені в програмі соціально-економічного розвитку на цей рік? Ну, тут, на жаль, я точно не скажу цифри, щоб не помилитись. Це, ну, з приводу Печерського району. Київ-Світло. Ну, в Печерську всі об'єкти, які були заплановані на цей рік, да, вони... Всі вже зараз реалізовані. Угу, тобто це «Дружби народів»? «Дружби народів», «Лесі Українки», «Співоче поле». Там ще по вулицям, ну, по маленьким вулицям були заплановані, угу, такі реконструкції. І зараз вже, здається, всі вони реалізовані. Угу. А якщо говорити загалом про ті плани, які були у програмі соціально-економічного розвитку, на ваш округ на цей рік, скільки відсотково вже використано коштів і скільки ще зараз дороблюється, так би мовити?
Ну, от останнє було коригування на бюджетній комісії. Печерська РДА приходила з останнім коригуванням по освіті. І там, ну, була проблема з тим, що на деяких об'єктах просто не було землі для виконання робіт. Тому кошти були не освоєні, і ми перерозподілили їх на інші об'єкти освітянські в Печерському районі. Тому зараз будуть проведені тендерні процедури. Ну і до кінця року, я сподіваюся, ці кошти все ж таки зможуть освоїти. Більше 60% вже проведено ремонтних робіт. Що це як за роботи? В ЖКХ, так і в освіті. В основному це роботи з приводу капітальних ремонтів в житлових будинках і ремонти, які влітку відбувалися по закладам освіти. Охорону здоров'я вона не входить сюди. Це окремі структури, і департамент охорони здоров'я займається реалізацією так, цих коштів. Ну, якщо говорити про освіту, яким чином, розкажіть, якраз у нас було ось свято Дня вчителя, яким чином ви готували до нового навчального року навчальні заклади, які знаходяться на вашому окрузі? Ну, безпосередньо в 32-й, в 56-й і в 47-й гімназії було. Наприклад, 47-й гімназії було, це, до речі, теж важливий момент. В нас вже декілька років відбувається такий, ну, надзвичайно важливий для міста і для киян проєкт як громадський бюджет Києва. І за цим проєктом в нас в 47-й було встановлено спортивний майданчик, і зараз має бути, ну, спортивну зону, і має бути облаштована дитяча зона. В 56-32 було і заміна вікон, і утеплення фасаду, там, і по даху, там і там ремонтні роботи, і по благоустрою навколо освітніх закладів. Багато робіт виконується саме направлення їх на модернізацію як будівлі школи або гімназії, так і на при території, яка навколо, для того, щоб діти могли займатися спокійно, не травмоопасно тими спорудами, які знаходяться на території. От ті спортивні майданчики, про які ви зазначили, через громадський бюджет, які були реалізовані, ну і, до речі, так само вже подібні питання ставлять із тих нюансів, які за рахунок бюджету загального міста виділяються, вони зараз будуть закритими, для, тобто ними можуть користуватися тільки учні тих шкіл, за якими вони закріплені, чи все ж таки це будуть відкриті зони для всіх киян? Ну, я, наскільки знаю, в усіх школах, ну, це не закрита територія. Зараз дуже багато ставлять питань, тому що громадський бюджет – це якраз той проєкт, там, де кожен з батьків долучився, він проголосував, і тепер, особливо в спальних районах, це виникає питання з приводу того, чи закривати, чи ні. Тому що ламають, нищать, а коли ти вже вклав особисто, ти починаєш трішки по-іншому вже дивитися на зберігання цих всіх речей. Ну, від того, що зламають, ми нікуди не дінемося. Це однозначно. Вон, візьміть останній приклад боксерського залу, який відкритий на Солом'янці. Зрізали боксерську грушу прямо на території біля цього залу, буквально на третій-четвертий день після відкриття. Серйозно? Тобто Серйозно, да. Ну, тобто від цього, від вандалізму, ми, на жаль, нікуди не дінемося. Це, от, знаєте, як питання, що люди не ходять на вибори. Їм байдуже. Ну, оце питання байдужості, на жаль, ну, наше найважливіше завдання – подолати цю байдужість. І тут питання в тому, що ми не збережемо, не обережемо, ну, якщо закриємо це парканом. Все одно знайдуться люди, які перелізуть будь-який паркан і зламають, якщо вони буде така мета. Але ці споруди, як на прибудинкових територіях, ви бачите по місту Києву, скільки спортивних майданчиків встановлено. На території шкіл, освітніх закладів, воно встановлюється для, з однією, ну, метою – популяризація здорового образу життя та безкоштовність. Найголовніше. Не кожен може собі дозволити піти у там, якийсь там тренажерний зал і витрачати на це кошти. Тут ви маєте можливість прийти у свій двір,
Або в школу разом так, з дітьми, на стадіон шкільний, і позайматися спортом абсолютно безкоштовно. Тобто це 100% буде відкритим, і жодної мови 100%. Про це не може йти, про закриття. Так, дуже дякую. Дуже цікавий нюанс, тому що багато депутатів розглядають з батьками якісь можливості, що можна зробити так, щоб убезпечити від вандалізму, але дійсно безкоштовність і відкритість – це така принциповий нюанс для дуже багатьох жителів нашого міста. Давайте слухати наступне запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Скажіть, будь ласка, метро Печерська. Угу. Це центр Печерського району. Скажіть, будь ласка, коли... Так. Добрий день, метро Печерська. Почули. Коли прекратиться торговля коло метро Печерське на вулиці? Так, дуже дякуємо за запитання. Прошу, пане Михайло, дійсно. Вже разів 10 точно ганяли ми всіх цих торгашів, які там займаються. Шкарпетки і всі іншим. Перша була проблема там на метро Печерську з малими архітектурними формами. Угу. Подолали цю проблему. Зараз стихійна торгівля. Вже я ж кажу, більше 10 разів точно на моїй пам'яті ми ганяли цих. Тут, розумієте, питання в тому, що це обов'язок правоохоронних органів. Угу. Займатися, слідкувати за цим. А в нас, на жаль, не завжди правоохоронці виконують сумлінно цю роботу. І коли будь-які підприємці, так звані, от таким бізнесом займаються, вони по-перше, звичайно ж, вони займаються цим відвіччю. А по-друге, їм дозволяють це робити. Тому що вони один раз дали там якусь копійку, і їх не чіпали, наприклад, дали стояти там декілька днів. Потім звернулись там, коли депутат з адміністрацією прибрали. Потім ще пройшло 2 дні, знову стоять. І тут питання в тому, що от коли ми повноцінно подолаємо абсолютно всю корупцію, і в нас не буде ні в правоохоронних органах, ніде корупції, тоді і самі люди побояться робити цю стихійку біля метро Печерської в центрі міста. Тут а ви спілкувалися особисто з представниками поліції з приводу цієї ситуації? Спілкувалися, вони сказали, візьмемо на контроль, будемо постійно тут моніторити ситуацію, але... бачите, знову такі... Результати невтішні, можна так сказати. На жаль, так. Скільки часу це тому було? Тому що дійсно був один період, коли не було там серйозних якихось стихійних торгівлі, але от зараз, останніми тижнями особливо... Останній раз я спілкувався у липні місяці, і після цього там деякий час не було дійсно торгівлі. Зараз знову з'явилась. Так, тобто розмова ще раз потрібна просто подібна. Ще раз. Так, дуже дякую за такий дзвінок, тому що дійсно питання дуже болюче для багатьох станцій метро, але, звичайно, для Печерського, як для центру столиці, це іще в десятки разів набагато важливіше. Ще раз нагадаю, печеряни, будь ласка, 223-0981, якщо у вас будуть ще питання, ми, звичайно, готові вас почути, будь ласка, обов'язково долучайтеся. З вами, пане Михайло, я хочу поговорити все ж таки, зачепити тему профільну комісії, до складу якої ви входите. Ви є представником бюджетної комісії, і вже зараз, я так розумію, починаються приготування до бюджету 2019 та програми соціально-економічного розвитку 2019. Чи не заважає той процес, який відбувається з Київтеплоенерго та Нафтогазом, до правильного планування розподілення грошей на наступний рік? Розкажіть. Це різні процеси, і точно не впливає на це процес Київтеплоенерго. Ми передбачаємо кошти і зараз вже формуємо бюджет на наступний рік, скільки потрібно буде закласти коштів на комунальне підприємство, відповідно це. Але процес підготовки бюджету, він не займає один день. Угу. Всі розпорядники коштів подають свої бюджетні пропозиції. От ми з департаментом фінансів відпрацьовували
ще наприкінці серпня, на початку вересня, тобто півтора місяці назад, почали розглядати вже бюджетні запити, пропозиції від головних розпорядників коштів. Далі цей процес буде узагальнений з приводу тих показників, макропоказників, які будуть надані місту Києву від центральних органів влади. І ми будемо розуміти, який там рівень і субвенції, і так далі, і так далі, і так далі. Ми зможемо сформувати як дохідну частину, так і видатки міського бюджету. На основі тих пропозицій, які подають безпосередньо, вони вистраюються таким чином, що кожен розпорядник коштів каже, по-перше, там ці об'єкти мають бути профінансовані в наступному році. Це ті об'єкти, які на завершальному етапі, або на які неможливо не витрачати кошти, тому що якщо з приводу будівництва, то потрібно підтримувати це будівництво, і якщо завершити в 2020 році, то потрібно витратити кошти там в наступному році. Це довготривалий процес. Нам на бюджетній комісії, я вам скажу, 3 дні довелось вислуховувати лише розпорядників коштів. Так. Декілька тижнів займає процес взагалі збору всієї інформації, відпрацювання з кожним департаментом, з департаментом фінансів, всіх цих пропозицій. У департаменту фінансів там взагалі декілька місяців це займає. Але є вже зараз розуміння, на які об'єкти, скоріш за все, потрібно буде, які плани, на які великі об'єкти потрібно буде виділити найбільше коштів? Більшість сформовані, але зараз, це, як зазвичай, у нас перевага віддається школам, садочкам, лікарням. Це два найважливіші складові. І так само дороги, транспорт, транспортна інфраструктура. Оце сфери, в які найбільше будуть капіталоємні вклади міського бюджету наступного і в 2020 році. Детальніше ми вже будемо, звичайно, говорити ближче до конкретизації цього процесу. Слухаємо наступний дзвінок. Добрий день. Алло, добрий день. У мене питання, значить, по бульвару Лесі України, у мене два питання. І по твоєму будинку. Значить, перше, по бульвару Лесі України дуже сусіди жалуються в моєму будинку і по всьому бульвару. Тобто на протяг будинок у мене сусіди і там далі знайомі. Дуже шумна загазована вулиця, бульвар Лесі Українки. Дуже, не можна тут просто жити, тому що така гучність, дуже екологічна небезпека. І друге питання по будинку маємо. Дивіться, внутрі будинкові мережі. У мене батареї не прогріваються. У мене другий поверх, і зверху зриваються батареї від жарки. Дуже жарко їм. А в мене не доходить ця температура. Чи можна, якщо кошти, то вкладати вже не тільки в вікна, там, в озеленення, а й щоб якось міняти ці внутрібудинкові мережі. Дякую. Дуже дякуємо вам за такі запитання. Ще раз хочу наголосити, Печерськ, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся. Ще є час для того, щоб ми вас почули. Прошу. По бульвару Лесі Українки, якщо казати про загазованість, це дійсно величезна проблема центральної частини міста. І, на жаль, від цієї проблеми на даний час не заборонено ж їздити по бульвару всім абсолютно машинам. Нереально. Можливо, коли ми перейдемо всі на електрокари, тоді це питання з загазованістю зможемо вирішити. З приводу внутрішньобудинкових мереж, абсолютно правильно мешканка сказала, і зараз міською владою якраз і витрачаються кошти не тільки на заміну вікон, не тільки на ремонт дахів, там, утеплення будинків, а й внутрішньобудинкових мереж. Тому що якраз через мережі, через воздуховідводи, через кровлю, через фасад, через вікна втрачається тепло, втрачаються енергоресурси міста, а це кошти кожного з нас. Це абсолютно податки всіх абсолютно киян. А що потрібно зробити для того, щоб, можливо, люди, жителі будинку хочуть, щоб на наступний рік можна було якимось чином чи закласти ці кошти, чи якимось чином їх
отримати хоча б частково. Що потрібно для цього зробити? І чи можливо це? Достатньо вже звернення до моєї громадської приймальні. Колективне звернення лише підсилить це звернення. Угу. Потрібно зібрати якомога більше підписів мешканців та направити. У вас, до речі, якщо бульвар Лесі Українки 2, то через дорогу, там буквально через 3 будинки, знаходиться моя приймальня, це недалеко. Угу. Можна занести це звернення кожного робочого дня. І відпрацюємо це питання, я впевнений, що вирішимо найближчим часом. А скільки, скільки будинків можна на один рік закласти, якщо так просто говорити, щоб вирішити ось ці проблеми? Тому що ми там рахуємо іноді з депутатами, що можна там на один рік закласти там 2 дахи, 1 ліфт і там іще щось на округ. От скільки, якщо говорити про проблему внутрішньобудинкових мереж, можна закласти на наступний рік? Ну, справа в тому, що не лише адміністрація Печерська робить ці роботи. Потрібно дивитися в департаменті житлово-комунальної інфраструктури, тому що в них є багато програм, які якраз направлені їх на реалізацію цих проєктів. Тому потрібно користуватися всіма механізмами, а для цього потрібно займатися всіма цими питаннями і розуміти, до кого відання це відноситься. Багато будинків, от у мене на окрузі 143 будинки, в яких майже у всіх вже замінені вікна. Угу. Тобто, це за 4 роки потрібно було займатися цими питаннями, відпрацьовувати і кошториси на кожен під'їзд. Тобто, у мене робота займає те, щоб навіть з мешканцями перевіряти кошториси, які подають адміністрація, для того, щоб знаходити, економити кошти і витрачати їх ефективно у всі будинки. Так, що безумовно, так само є дуже важливим, особливо з точки зору контролю мешканців. А повертаючись до питання загазованості, зазвичай, коли стали подібні питання, яким чином депутати їх виправляють, подібні нюанси, це, звичайно, створенням зелених зон і скверів. Розкажіть, чи є можливо у вас, чи були у вас цього року проекти якісь вдосконалення зелених зон, які знаходяться у вас на окрузі, чи, може, перетворили кілька невеличких діляночок на нові сквери? Такий важливий проєкт зараз – це парк Марії Зеньковецької по створенню якраз надання статусу парку цій території, тому що там лише сквер, лише от частина цієї зеленої зони, яка може стати родзинкою Печерська і міста Києва в майбутньому. Після надання статусу парку і реконструкцію цього парку, я впевнений, буде… ми зараз проєкт, який знаходиться на погодженні у профільних відомствах. Так само я запитую у «Київзеленбуду» проєкт майбутньої реконструкції. Я хочу його з мешканцями відпрацювати всіх навколишніх будинків. Угу. І, можливо, вони доповнять тим, що буде зручно користуватися їм. У мене такий підхід по кожному питанню. Коли виникає там питання з приводу ремонту, я йду до мешканців, спілкуюся з ними, кажу, що потрібно в першу чергу зробити. Якщо щоб вам було зручніше і комфортніше, так? Їм тут мешкати. Завтра є депутат, немає депутата. Кожен мешканець в своєму будинку має знати і навчитись тому, як реагувати на ту чи іншу проблему. І найголовніше, знаєте, для мене була остання фраза мешканки з бульвару Великої Васильківської вулиці. Вона каже, найголовніше, що ви нас навчили, це об'єднали нас. Ми ніколи до вас не приходили просто у свій двір поспілкуватись по проблемам, які в нас існують. Тобто ми між сусідами не спілкувалися. Ви навчили нас, ми зараз збираємось, вирішуємо ті чи інші проблеми, безпосередньо вже навіть не чекаючи вас, депутата. Я кажу, супер, оце і нормальна робота, тому що коли всі мешканці збираються будь-якого мікрорайону, будь-якого будинку, більшість питань можна вирішити спільними зусиллями, а депутат, ще раз наголошую, це інструмент якраз у реалізації цих планів, які приймають мешканці спільно. Так, абсолютно вірно. А скільки часу ще потрібно до того, щоб ми дочекалися офіційного відкриття вже парку Марії Зеньковецької? Статус парку буде найближчим часом проголосований, а от реконструкція займе процес підготовки проєкту, його експертизи, проведення тендерних процедур, відповідно закладення коштів. Наступний рік піде на обговорення, а 20-й – на реалізацію.
Угу. Тобто все ж таки ще часу потрібно немало, але процес іде. Ну, от ще величезна там, знаєте, така ситуація. В нас інколи люди думають, що якщо вони сказали там депутату, то завтра вже це питання буде вирішено. Угу. Під якісь кошти, які потрібно, наприклад, з приводу реконструкції парку, потрібно зробити проєкт, якісний проєкт. Цей проєкт має бути узгоджений з усіма службами. З громадою. З громадою, з тим же водоканалом, щоб полив був того, що буде створено, для того, щоб зберегти це все, і воно там через рік після реконструкції просто-напросто не було б втрачено. Угу. Ну так, для того, щоб все було надійно, то, звичайно, для цього потрібно багато часу. Так, я переконана, що ті, хто з депутатами працюють, саме мешканці, хто приходять, вони це розуміють, скільки часу потрібно для того, щоб пройшов тендер, був затверджений проєкт та інших багато дуже нюансів. Давайте послухаємо ще одне запитання. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день, добрий день, ви вже в прямому ефірі. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Алло. Так, будь ласка. Алло, я в ефірі? Так, це ви. Будь ласка, кажіть, ставте питання. Моє питання таке. Мій будинок розташований на Плоському зводі 4. Угу. Це він будинок належить ДП «Еко». Угу. Але ж ДП «Еко» нічого не робить. Алло. Так. Кажіть. ДП «Еко» нічого не робить для покращення життя будинку. Мотивуєте тим, що в них немає грошей. Я хочу спитати, яким чином можна перевести наш будинок на Плоському 4 в комунальну власність? Угу. Скажіть, будь ласка. Дякуємо дуже за запитання. Прошу, Михайло, чи є взагалі якийсь механізм, який може це зробити? Ні, механізм є, але найголовніше, що я порадив би жіночі, це звернутися знову ж таки до моєї громадської приймальні. Ми підготуємо і допоможемо вам. Якщо не надаються якісь послуги, то потрібно перерахувати кошти, як це зробили ми по багатьох будинках. Людям повертають кошти за ненадані послуги. За ті послуги, які надаються, вони мають якісно виконуватись. І зараз по багатьох будинках і прибирання, і вивіз сміття, воно вже пішло більш ефективніше. Але за ті послуги, які не надаються, наприклад, там диспетчеризація, обслуговування ліфту або полив газонів, тому що в нас закладений в будинках, і тут потрібно теж розібратись, чи є полив закладений в тариф, і чи сплачують за це мешканці. Якщо сплачують, а не поливається, не надається, то людям мають повернути кошти. Угу. І це дійсно можна зробити, є такі прецеденти, коли повертають. По багатьох будинках, от останнє по диспетчеризації по Печерському району, 22 тисячі гривень повернуто на рахунки киян. О, почули, дуже гарний прецедент, тож будь ласка, якщо у когось є подібні ще питання в Печерському районі особливо, звертайтеся до пана Терентьєва. Якщо з інших районів, то, звичайно, звертайтеся до ваших депутатів. Переконана, що можна буде вирішити подібне питання. Вам, пане Михайло, вдячна за розмову. Дуже дякую, що сьогодні Завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був депутат Київської міської ради пан Михайло Терентьєв. Вам вдячна за те, що ви активно долучалися. Завтра на вас чекає пленарне засідання Київської міської ради, а у прямому ефірі ми побачимо і обговоримо його результати вже у середу, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.